З 18 по 25 березня вихованці бориспільських дошкільних навчальних закладів змагалися за першість у рамках міського конкурсу театральних колективів «У світі казок». Оцінювали маленькі таланти директор муніципального театру Віталій Кулініч, головний спеціаліст управління освіти і науки Наталія Стрільник, голова ради Бориспільської міської організації профспілки працівників освіти і науки Тамара Нікітко і голова журі, завідувач міського методичного кабінету Людмила Мозгова. Допомагали в організації небайдужі містяни. Це генеральний директор Бориспільського комбінату будівельних матеріалів Шалімов Ігор Володимирович, який сьогодні подарує головний приз переможцю нашого конкурсу. А також ми дуже вдячні за солодкі призи та подарунки директору дитячого клубу АБВ «Гедейка» Сорокун Оксані Олександрівні та директору товариства Центру розвитку «Країна мрій» Атановій Олені Миколаївні. Генеральному директору товариства «Моноліт.нет» Боженко Євгенію Петровичу. Перемогу здобули маленькі актори драматичного гуртка «Казка запрошує» до шкільного навчального закладу «Ясла-садок» комбінованого типу «Веселка» під керівництвом Тетяни Махрової з твором про рибака та рибку за сценарієм вчителя-логопеда Тетяни Мельник. Аби переконати присутніх у заслуженій перемозі, малеча продемонструвала виставу. Одна в сіті попадає, не проста, а золота, йому по-людськи промовляє. До привітального слова запросили заступника міського голови Людмилу Пасенко, яка каже, що захоплена грою та щирістю вихованців садочку «Веселка». Я переконана, що їхня гра була найщирішою, найприроднішою, бо те, що говорять діти, те, як вони говорять, то це є справжня істина. І я переконана, що уже вони є тою достойною зміною, яка обов'язково виросте і прийде на оцю професійну сцену грати для того, щоб нам з вами, дорослим, дійсно віддзеркалювати наше життя. Генеральний директор Бориспільського комбінату будівельних матеріалів Ігор Шалімов підготував для переможців особливий подарунок та розповів, чому зупинив свій вибір саме на синтезаторі. Як представитель середнього бізнесу нашого міста, скажімо так, і активний учасник міської общественної житті, я за улучшення матеріально-технічної бази дитячих садиків і шкіл. Друге місце розділили між собою два садочки – дошкільний навчальний заклад номер 1 та «Журавонька». Третє місце посіли вихованці садочків «Росинка» та «Сонечко». В номінації «Кращі актори» першість вибороли вихованець садочку «Журавонька» Нікіта Спільніченко та вихованка дитячого садочку «Світлячок» Кристина Ушачова. Кажуть, що талановиті діти народжуються у талановитих батьків. Алла Утура разом із дочкою Домінікою заспівали пісню про маму. Що за зірка вечірня загляда до хати? То не зіронька, то мама кличе мене спати. То не зіронька, то мама кличе мене спати. До привітального слова запросили начальника управління освіти і науки Тетяну Чорноіван. Я щиро дякую всім батькам за їхню підтримку, за допомогу своїм діткам, дитячим садочкам. Бо ми розуміємо, що, шановні батьки, без вашої допомоги ми б сьогодні на сцені не побачили отак красиво вдягнених акторів. Щиро дякую всім спонсорам і меценатам за те, що вони завжди нас підтримують і ніколи не відмовляють. Директор театру Віталій Кулініч презентував кожній дитині з команди переможців квитки на дитячу виставу і розповів, що діти є одним з основних джерел натхнення. Коли я приходжу на роботу і чую зранку гомін дітей, для мене це свято і мені дуже приємно. Ми чудово розуміємо, заради чого і для чого ми працюємо в цьому місті. Конкурс «У світі казок» відкрив багато нових талантів. Його можна вважати стартом для маленьких артистів. Лія Бурлака, Антон Сидоренко. Новини. Телеканал «Бориспіль».